День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 39-45 років Ужгород святкував самого ранку. Урочисті заходи традиційно розпочалися на українсько-словацькому кордоні. Небайдужі жителі краю поклали квіти до підніжжя пам'ятника «Україна-визволителям». Продовжилися заходи на площі Кирила та Мефодія біля пам'ятника добровольцям Закарпаття, учасникам Другої світової війни. Ветеранів Другої світової війни в області залишилося не так уже й багато, десь біля 1500 чоловік по всій області. От. Ну, що би я хотів ще сказати, що закарпатці після визволення Закарпаття біля 15 тисяч чоловік пішли добровольцями за визволення далі західних держав. Сотні краян прийшли і на пагорб слави. Жителі сформували колону. Спершу поклали квіти до могил героїв, які загинули на сході України. Діти Другої світової поділилися спогадами про страшні дні світової та побажали Україні миру. 4 роки було і почалась війна. Щось пам'ятаєте? Пам'ятаю все, як вчора було. То все дуже в пам'ять врізалося. Я народилася в Києві, бачила всю цю біду, бо стояли німці, і тато в мене загинув. Вже освободив Київ, освобождали Житомирщину, і він там містечко Любор, там є ціла братська могила з великим пам'ятником. Хотілося б миру всім людям, щоб закінчилась та війна, що на сході йде, щоб всі жили мирно і благополучно. Ходою пройшли до вічного вогню, де хвилиною мовчання та військовим залпом шанували усіх полеглих у боях. Низький уклін усім ветеранам Другої світової війни та вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя заради світлого майбутнього.